Учасники бойових дій у зоні АТО мають право на земельні ділянки. Проте у деяких захисників вітчизни виникають проблеми в отриманні законної землі. Докладніше про це у сюжеті. Депутати Тернопільської міської ради прийняли рішення про виділення земельної ділянки для учасників бойових дій поблизу вулиці Миколинецької. Серед жителів краю поширюються чутки, що ця земля використовувалася для промислових відходів. Відтак солдати вимагають експертизи. Ця земля, яка виділяється, планується виділятися, на цій землі жити людям. Хочеться просто знати, наскільки вона безпечна, наскільки вона придатна. Учасники бойових дій у зоні антитерористичної операції кажуть, що отримати земельну ділянку наразі непросто. Деяких захисників вітчизни вже кілька місяців змушують чекати. Земля різних, там рельєф, десь на ділянці, на одній ділянці перепад високих там 5 метрів, на одній ділянці висота, на іншій там свої там різні багато версій. І стосовно того, що провозовоз зливав, які там, що там було до цього часу, та як санітарна зона, як воно це все ну, потім може відбитися на житті, на здоров'ї, на цьому, як кажуть. Звичайно, влада запевняє, земля є, чекайте. Останнім часом поменшало гуманітарної допомоги для солдатів, зазначають волонтери, а потреб побільшало. Мені серце кров'ю обливається, дивишся на тернопільчан, дивишся, вечором проходиш по місту Тернополю і дивишся, що три ресторани забиті, кафешки забиті, дорогі машини їздять туди-сюди. Все, як звичайно, що на сході немає війни і що там люди не гинуть, все так. Люди чиїсь не вірилось, так рухи опустили, така байдужість, мене це дуже вбиває. Волонтери просять жителів краю допомагати українському війську задля перемоги.